На дворі вже зима. А отже, прийшов час потурбуватися про вибір азотного добрива для підживлення ваших озимих культур по мерзлоталому ґрунту. З цим Макош готовий вам допомогти, адже ми маємо чудову пропозицію – канвіль з сіркою. Чому ваш вибір повинен зупинитися саме на цьому добриві? Зараз розповім про це детальніше. Канвіль з сіркою – це азотосічане добриво виробництва польського заводу «Анвіль». Складається з 27% азоту та 12% сірки. Азот в добриві представлений двома формами – нітратною та амонійною, а сірка вся знаходиться в водорозчинній формі та підсилює дію азотного добрива. Дане добриво має вигляд круглих гранул світло-сірого кольору із вирівняним розміром, що дозволяє його вносити на всю робочу ширину захвату вашого розкидача. Пакується в беги по 500 кг. Додатково оброблене антизлежувачем, щоб забезпечувати його тривале зберігання та зручне внесення. Універсальність цього добрива визначається тим, що його використовують при вирощуванні усіх сільськогосподарських культур, а особливо озимого ріпаку. Також його можна використовувати на всіх типах ґрунтів, а особливо кислих, адже в процесі засвоєння саме цього добрива не відбувається підкислення ґрунтового розчину. Канвіль з сіркою використовують як для підживлення по мерзлоталому ґрунту, так і внесення в передпосівний обробіток. Для замовлення або за додатковою інформацією звертайтеся до свого персонального менеджера.